Український кордон і далі атакують терористи. Щодня багатогодинний бій у Маринівці закінчився для бойовиків нищівною поразкою та втратою техніки. Прикордонники за підтримки наземних сил АТО та військової авіації змусили диверсантів втікати. Непроханим гостям спалили КАМАЗ та знищили крупнокаліберний кулемет. Серед погорілих трофеїв – ворожий БТР із написом «Батальйон Восток» на броні. Докладніше про перебіг антитерористичної операції і не лише про це за мить говоритимуть мої колеги. Добрий вечір, п'ятниця, 6 червня, наближається до свого логічного завершення, і саме тепер настала пора для новин на 2+2. Рукостискання, про яке говорять усі, але якого не бачив ніхто. Путін у Нормандії нині наближався на відстань простягнутої руки до майже інавгурованого українського Порошенка. Від Гіркіна тікають бойовики, заслані з Росії козаки залишили позиції і повертатися воювати далі проти регулярних українських сил АТО, схоже, наміру немає. Яценюк прем'єрствує 100 днів. Україна – це не територія, а держава. До чого докерувався уряд, погоджений з Майданом, чути було сьогодні у Верховній Раді. На український кордон терористи готують нові напади. Наші прикордонники спостерігають перегрупування загонів бойовиків та техніки з російського боку неподалік від розподільчої смуги. Насамперед, кажуть прикордонники, атаки очікують повторної на пункті пропуску Маринівка у Донецькій області. Там напередодні тривав багатогодинний бій, і перемога локальна, але дуже вагома, була українською. Затяжний бій з терористами відбувся біля пункту пропуску Маринівка. О 15-й годині у кілометровій зоні прикордонники помітили кілька БТРів з десяток військових КАМАЗів та три мікроавтобуси, напхані бойовиками. А вже за годину ті пішли у атаку. Почали обхід, навіть зайшли на територію Російської Федерації і заходили звідти. І з двох боків почали штурм. Ми змогли витягнути наші резерви разом із десантниками. Увечері прикордонникам надійшла наземна підтримка. Терористи вогонь не припиняли ні на хвилину і у результаті поранили 5 наших. Тоді керівництво ухвалює вольове рішення – підняти у небо авіацію. Військові льотчики по рації повідомили командирів про приголомшливу новину. На захист терористів піднялися російські літаки. Разом з українською авіацією там була піднята і російська авіація, і наш пілот доповідав, що він знаходився при виконанні бойових завдань, знаходиться постійно в прицілі російських літаків. Побачивши, що терористи здають позиції, російські винищувачі так само швидко зникли з полю зору наших льотчиків. А важкий бій затягнувся на усю ніч. Із боку Росії прикордонники штурмують терористів у складі одного БТРа, 4 КАМАЗів зі встановленим крупнокаліберним кулеметом і 4 мікроавтобусів. Прикордонники знищили один із КАМАЗів, бойовики відступили в бік Росії. Але відступили не всі. Частина терористів іще відстрілювалася. Лише під ранок пропускний пункт Маринівка був цілком зачищений. Сміливо, рішуче відбили цей наступ, нанесли серйозний урон бойовикам-терористам. Ми підтягнули відповідні резерви прикордонної служби, Збройних сил. І сумісними зусиллями показали, що ми будемо давати рішучу відсіч будь-кому, хто позіхне на нашу територію, на наші кордони. Російські високопосадовці ні про підняття своїх винищувачів, ані про перехід озброєних бойовиків їхнього кордону навіть не обмовилися. Московська преса, посилаючись на представника ФСБ у Ростовській області, лише зазначила, на територію Росії осколки і боєприпаси не потрапили. Віталій Фанасьєнко, Олександр Шилко та Ксенія Марченко. Новини 2+2. У небі над Слов'янськом бойовики підбили український військово-транспортний Ан-30. Офіційного підтвердження такому повідомленню дотепер немає. Натомість свідки, що найменше четверо з різних селищ, стверджують, що бачили літак, у якого димів один із двигунів, і той літак повільно знижувався. Руслан Ярмолюк, яку добу поспіль, перебуває просто на передовій АТО поблизу Слов'янська і тепер вже повинен бачити і чути київську студію. Руслане, привіт. Насамперед, ми дуже раді бачити тебе живою і здорово. Андрій, сподіваюся, так само поруч. Ми вас усією командою вітаємо з Днем журналіста. Він для вас дуже незвичний сьогодні. Я так розумію, що 6 червня було аж надто спекотним на кордоні зі Слов'янським сьогодні. Справді, сьогодні був день дуже спекотним. Ми у колонії, скажімо так, рухалися на один з передових постів. Власне, і цей пост виявився під обстрілом. Тобто
З'ясовується так, що інформація практично про наше пересування вже була відома бойовикам, про стратегічну блокпості, наші хлопці прийняли бій фактично із-за колони, яка прийшла на блокпост. Зараз тривають бої за Червоний Лиман і за Семенівку. Інформація про те, що Семенівка зачищена, і Червоний Лиман теж повністю зачищений, не відповідає дійсності. Частина сил АТО вийшла з Червоного Лиману, оскільки банально закінчились харчі. Зараз тривають бої за Семенівку, власне, з Семенівки. Терористи обстрілюють наші позиції з мінометів і реактивних снарядів. Скажімо так, але хлопці не втрачають бойового духу, сподіваються на інавгурацію, сподіваються, що президент, власне, буде вольовим у прийняття рішень щодо подальшого розвитку АТО. Пряма мова. Рішення ті, щоб вже поскорше рішали з антитерористичною операцією, щоб сепаратистів, якби, щоб вже штурмувати їх, тому що сидіти на одному місці чекати, то теж це дуже довго вже сидимо просто на блокпосту. При нас, власне, 5 поранених бійців внутрішніх військ, 2 з них дуже важко поранені. Їх доправили до Ізюму. І за нашою інформацією, один із них в дорозі помер. Всі вони отримали мінометні поранення під час обстрілу на тому блокпості, де, власне, ми перебували. Скажімо так, не вистачає блоків, за якими ховалися хлопці. Вони про це не раз наголошували, адже під час обстрілу мінометів і реактивними снарядами ховатися практично немає де, оскільки землянки не витримують ударів. Можу сказати про те, що одним із важкопоранених є підполковник внутрішніх військ, один із командирів. Пряма мова. З мінометного обстрілу 5 поранених. Зараз їх забрали, що з ними точно не знаю. З пробіжечки полусогнутих. Передова живе своїм життям, попри те, що хлопці не милися практично місяць, миються з того, що можуть, збирають дощову воду, власне, використовують, бо питна вода дуже в дефіциті. А ніхто ні на що не нарікає, навіть попри те, що вони поруть свій одяг там раз в 2 тижні або в 1 тиждень цей одяг зношується і рветься. Хлопці налаштовані рішуче і кажуть, що в разі, не дай Бог, їх оточують бойовики, ніхто здаватися не буде. Пряма мова. Тут кожного хлопця з собою знаходиться ГД-5 або Ф-1. Ну, це не то, що там вказівка якогось старших. Це ми між собою рішили, що в випадок, якщо б ми попали в оточення і не було в нас більше виходу, закінчились набої. Останній вихід – це, як то кажуть, підірвати себе разом з ворогами. Тому що вороги, беручи в полон, вони наших і так братів не нищать. Крайні блокпости прикривають танки. Власне, той танк, який вчора був, позавчора пошкоджений під час бою, вдалося відремонтувати. Він вже на ходу і сьогодні практично приймав участь у бою. Також вдалося витягти 2-й пошкоджений вертоліт, який збили терористи. Мі-24 сьогодні вночі транспортували до Ізюму. Зараз механіки працюють, кажуть, за кілька днів він зможе знову піднятися у повітря. Студія. Руслане, дуже дякую тобі. Бережіть себе. І це навіть не прохання. Руслан Ярмолюк щойно був на прямому скайп-зв'язку із півночі Донецької області. Там триває активна фаза антитерористичної операції. І вона, та така операція, справді має риси активної та результативної. Натомість без втрат з українського боку, на жаль, нині також не минулось. Поміж сепаратистів розгардіяж із панікою та невиконання наказів стрілкових. Принаймні, саме про це свідчать особисті дописи в мережі одного з лідерів терористів Гіркіна. У своєму блозі він не приховує розчарування діями підлеглих. Пише, що під час АТО в Красному Лимані більшість, далі цитата, славних козаків, зокрема й російських, просто повтікали з лінії вогню. Серед них так званий командир Краснолиманської роти терористів Єрема. Він відмовився виконувати бойові накази та повертатися на позиції. Так само не виправдали сподівань Гіркіна із десяток заступників стрілка. Усі вони злякалися результативних дій українського регулярного війська. Сил достаточно. Вот только какого черта сотни донских и кубанских героев прибыли сюда вообще? Что они защищают в антраците? С кем воюют? С местным поголовьем кур и цистернами водки? Ничего не изменилось за 20 с лишним лет в нашем возрожденном козлячестве. Ряженые подонки и мародеры как правили в нем бал, так и продолжают. Бойовики у Донецьку захопили обласний лікувально-оздоровчий центр лікарні Калініна. У прес-службі Донецької обладміністрації стверджують, що облаштувати в медзакладі терористи запланували власний шпиталь. Мало того, під контролем диверсантів, кажуть наші джерела в місті, перебуває вся територія найбільшої лікувальної установи Донецька.
Бойовики вперше з'явилися на території однієї з найбільших лікарень Донецька після штурму аеропорта. Тоді вони звозили рештки загиблих до моргу, які розташовані на території медичного містечка, і журналістам були не дуже раді. За здесь війна йде. Що ж здесь лазите всі? Я зараз ми самоліт цеплення, прикажу стріляти. Пішли вон відсюди всі. І сьогодні інформації обмаль, але відомо, що озброєні люди захопили один з корпусів лікарні імені Калініна. Це лікувально-оздоровчий центр. Там проходили реабілітацію робітники держпідприємств та чиновники. Оттуда евакуйовані больні пацієнти. Там в основному амбулаторно обслуговуються. Основна маса людей, тому я думаю, їх просто відпустили. Корпус лікарні бойовики захопили, аби розгорнути військовий шпиталь. До нього ДНРівці вже перевели 5 поранених і ретельно їх охороняють. Заступник головного лікаря каже, що медперсоналу, який не хоче працювати на Донецьку Народну Республіку, дали можливість залишити окупований корпус. То, що зараз розвернули в одному з наших корпусів воєнний госпіталь, весь персонал об этом знає, всі предупреждені. Кожен приймає рішення. Хто-то залишається, хто-то переводиться в інші корпуси. Вимог до лікарні бойовики не висувають, каже заступник головного лікаря. До захопленого корпусу вони привезли своїх лікарів. Вони просто просять якісь поміщення, там, предоставити це поміщення, це поміщення. От і все, ми ношем з вами. Вони сказали так, медикаменти всі, вони свої медикаменти, своє питання, свої врачі у них. Безусловно, якщо потрібно там прооперувати, звісно, вони кажуть, ви будете оперувати їх у себе. А потім переводити туди, к нам. Терористи частково контролюють територію медичного містечка, зокрема морг, який забитий тілами загиблих найманців. Одна з найбільших лікарень Донецька перестала приймати планових хворих. Лікарі виконують лише екстрені операції і приймають невідкладних пацієнтів. Ірина Маркевич, Світлана Фетчун, новини 2+2. Групу диверсантів, які працювали на замовлення бойовиків зі Слов'янська, затримали у Кривому Розі. За 10 тисяч доларів бригада повинна була закидати коктейлями Молотова автостоянку, а за 50 – захопити райвідділ міліції або одну з тамтешніх шкіл. Найдешевшим було замовлення на збір у місті проросійського мітингу, цінних 2 тисячі доларів. Захоплення міськвиконкому коштувало лише 30 тисяч гривень. Серед чотирьох затриманих – працівник місцевої міліції та його колишній колега. У них вилучили зброю. Також оперативники встановили, що четверо затриманих крали платіжні термінали банків. І саме вони повідомляли 9 травня про замінування двох кінотеатрів у Кривому Розі. Всі вони зараз арештовані. Є п'ятий учасник цієї групи, який в настоящее время знаходиться в містах проведення АТО. Він знаходиться в розыске. Скорее всего, не грабили, чтобы заработать преступным путем, и надеялись на своих пророссийских акциях и террористических акциях заработать еще. Вибухи та збройний напад на прикордонному пункті Амвросіївка на Донеччині готували четверо громадян України, яких затримали співробітники СБУ спільно з військовою розвідкою та співробітниками Держприкордонслужби. Їх схопили в автомобілі, власне, неподалік прикордонного відділу Амвросіївка. Диверсанти вели спостереження за будівлею та пересуванням прикордонників. При собі терористи мали 3 автомати Калашникова, пістолет Макарова, велику кількість набоїв та 2 вибухових пристрої. Затримані зізналися, що завдання підірвати відділ Держприкордонслужби та викрасти полковника-прикордонника вони отримали від керівництва терористичної організації «Донецька Народна Республіка». Кримінальне провадження проти затриманих відкрито за статтею «Тероризм». Повинні були по відділам сотрудників СБУ з корочками і з пістолетами зайти в кабінет главы администрации и забрать полковника. По оружию объясните, кому какое было, кем выдано оружие. Уже непосредственно перед тем, как садиться в автомобиле, шум дал мне АКСУ. Автомат Калашникова. Автомат Калашникова. С укороченным стволом. Да. 8 колишніх беркутів звільнили в Чернігові. Звільнили через відмову їхати на північ Донеччини захищати свою країну. Сотні їхніх колег уже на передовій АТО. І ще одну групу вчора збирали для підкріплення сил антитерористичної операції в Красному Лимані. Хлопці поїхали. Ці 8 залишилися. Міністр внутрішніх справ обговорювати причини відмови їхати у відрядження не став. Зранку Арсен Аваков на своїй сторінці у Фейсбук написав: їхні товариші вчора у складі сил АТО проявили себе з найкращого боку. А ці і далі 3. За грубе порушення службової дисципліни, дисциплінарного статуту органів внутрішніх справ, присяги працівника органів внутрішніх справ України, що виявилося у невиконанні наказу
Керівництвом прийнято рішення про звільнення даних працівників міліції з рядів органів внутрішніх справ України. Без посадок не обійдеться. Наш курс – Європа. І якнайшвидше Петро Порошенко матиме підтримку з уряду та парламенту. Це заяви прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. 100 днів уряду, який було сформовано після перемоги Майдану, якому довелося відповідати на серйозні економічні виклики та агресію Росії, святкують або відзначають саме сьогодні. Арсеній Яценюк найвірогідніше залишиться у своєму кріслі і після інавгурації президента Порошенка. Заяви щодо спільної роботи гілок влади в суспільстві сприйняли з прихильністю. От тільки парламент вимагають переобрати. Біля Верховної Ради закінчується приготування до інавгурації 5-го президента України. Завтра тут очікують перших осіб із десятків країн. Акредитовано на церемонію більше 400 медійників, теж із різних країн. Після інавгурації Петро Порошенко збирається висловитися з приводу свого бачення вирішення викликів, які стоять перед країною. А сьогодні у своєму виступі у парламенті прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявив, і уряд, і Верховна Рада працюватимуть разом із президентом. На тлі останніх інавгураційних приготувань – звіт прем'єра Яценюка про першу урядову стодівку. Її прем'єр характеризує коротко – вистояли. Додає, що проведення президентських виборів в умовах де-факто війни з Росією є досягненням усіх українців. Далі потрібні спільні дії влади, щоб протистояти зовнішній загрозі. Разом зібрали в кулак нашу волю і продемонстрували, що Україна – це не територія, а держава. І те, що завтра в цьому залі новообраний глава української держави буде приймати присягу, це є заслугою мільйонів українців, які прийшли, проголосували і сказали, це наша країна, ми будемо визначати, хто в ній керує. Арсеній Яценюк найпевніше залишиться у прем'єрському кріслі і після того, як президент Порошенко присягне на вірність українському народу. Прем'єр підтверджує, курс України незмінний у Європу. Підписати угоду про асоціацію з ЄС треба якнайшвидше. Європейці в односторонньому порядку вже відкрили для України деякі ринки. І це, за підрахунками уряду, принесе нашому бізнесу 500 мільйонів євро додаткових прибутків уже до листопада. Регіоналам, які тут же затурбувалися про підприємства на сході, які через високий курс долара та європейську політику втрачають російські ринки, відповів, робочим місцям шкодять бойовики, яких ті ж регіонали фінансують у підконтрольних їм Донецьку та Луганську. Сьогодні одні експерти намагаються убедити, що курс 8 за гривень к долару в течение нескольких лет це було плохо, а курс 12 – це благодать для людей. Я вам дам рецепт, як повернути курс 12 на 8. Найдіть свого колишнього лідера Януковича, хай 15 мільярдів доларів, які з золотовалютних резервів украли, верне, і буде зразу 8. Моя відповідь на ситуацію в Донецьку і Луганську. Донецьк і Луганськ не проживе без України, а Україні потрібен Донецьк і Луганськ, і тому ми його нікому не віддамо. Велика частина звіту Яценюка стосується армії. З позитиву – за 3 місяці військо стало боєздатним. З негативу – п'ята колона та крадії в тилу. Прокуратура розслідує кілька справ. Назначено повторне службове розслідування щодо заступника міністра оборони Богдана Буци, бо перше не встановило фактів. Яценюк запевняє, жодна інформація про обкрадання військових не залишиться без уваги. І закликає депутатів закінчити конституційні зміни, щоб влада перейшла до областей, на чому так наполягає Схід. Ламати корупційні схеми і не забути про політичну відповідальність сил, які вмонтували у корупційні ланцюги своїх людей. Без посадок нічого не вийде. Народ повинен побачити, що за скоєння злочину є відповідальність. Тему політичної відповідальності і не окремих політсил, а усієї Верховної Ради жваво обговорювали в кулуарах. Активісти роздавали депутатам листівки про перевибори, бо цей парламент за події в країні несе таку ж відповідальність, як утікач Янукович. Ми, до речі, про перевибори роздаємо сьогодні. Я готовий. Але спочатку треба закон про відкриті списки. Парламентарі ніби й погоджуються, що парламент себе дискредитував, але майже у всіх є відмовки. Одні лякають зовнішньою загрозою, інші вказують на відсутність, принаймні поки що, юридичних підстав для розпуску Ради. Неможливий
розпуск Верховної Ради без бажання значної кількості депутатів, власне, на перевибори. Тому треба створювати громадський суспільний тиск. П'ятий президент України, якого завтра приведуть до присяги у Верховній Раді, вже двічі заявляв: Верховну Раду треба переобирати. Чи буде на це політична воля? Суспільство вимогу розпуску парламенту з порядку денного знімати не збирається. Ірина Павленок, Ілля та Максим Шинкаренко. Новини 2+2. Він іще формально не президент, а йому руку потиснути забажала найвідоміша з чинних монархів планети. Її величність, королева Великої Британії Єлизавета ІІ, сьогодні особисто вітала Петра Порошенка в Нормандії. І з російським Путіним, хоч і давно чинним, водночас не все так однозначно. Принаймні, британський прем'єр Кемерон у момент рукостискання з російським президентом помічений не був. Один одному в очі, між тим, Порошенко з Путіним подивилися зблизька. Головна нормандська інтрига – чи зустрінуться Порошенко з Путіним і скільки західних лідерів потиснуть Путіну руку після численних звинувачень у плюндруванні міжнародного права, агресії та анексії чужої території. Першим, хто відмовляється це робити, принаймні на камери, стає прем'єр Британії Девід Кемерон. Його зустріч з Путіним у Парижі відбувається вельми прохолодно. Це була зустріч з чіткими і гострими тезами про те, що зараз, після президентських виборів в Україні, є шанс на успіх, мир та стабільність. Але статус-кво цьому заважає. Становище зараз неприйнятне, і його слід змінити. Росіяни мають визнати і працювати з новим президентом. Озброєні люди мусять припинити перетинати кордон. Президентові Франції напередодні довелося аж двічі вечеряти, аби його американські і російські колеги випадково не зустрілися. Обов'язки господаря, що приймає гостей. Питань із рукостисканням у Франсуа Оланда не виникає. Уже в Нормандії, коли запрошені на церемонію, з'їжджаються до палацу, Путін демонстративно виходить із машини без піджака. Запросивши сюди Порошенка за день до інавгурації, Оланд не приховував миротворчих амбіцій. В інтерв'ю не без гордості заявляв, не відкидає, що російський президент зустрінеться з українським. А що з того вийде, побачимо. І вони таки зустрілися. Після сімейного фото перед сніданком Порошенко, Путін і Ангела Меркель затрималися на галявині. Інші світові лідери, лишивши їх, рушили на ланч. Розмова тривала, хвилиною обійшлася без рукостискання. Але потім, повідомляє прес-служба президента Франції, уже поснідавши, вони зустрічаються ще раз за зачиненими дверима. Ця зустріч довша. За чверть години, обговоривши шляхи виходу з кризи, Порошенко з Путіним таки тиснуть руки і домовляються про переговори найближчими днями. Яна Сасарчук, новини 2+2. На Вінниччині застрелили Сергія Вакарова, голову Немирівського районного виборчого штабу Петра Порошенка. Убивство сталося серед білого дня в центрі міста. Тіло чоловіка з вогнестрільним пораненням у голову виявили просто в салоні автомобіля. За попередньою інформацією, стріляли у Вакарова із заднього сидіння його ж машини. 49-річний Сергій Вакаров працював лікарем на місцевому заводі. Чи пов'язане вбивство з тим, що під час виборчої кампанії він очолював штаб Порошенка, тепер з'ясовує слідство. Таку версію на цю мить криміналісти не відкидають. Міліція розшукує також свідків злочину та проводить низку необхідних експертиз. З якого виду зброї був вчинений даний постріл, скільки було цих пострілів, це покаже нам балістична експертиза і криміналістична. І призначена судово-медична експертиза. Я розпитую своїх друзів, знайомих. Ну, практично не можна ні з чим пов'язати. Просто в голові не вкладується в нікого. Це звірячий вбивство. До 100 тисяч доларів збільшена винагорода за інформацію, яка допоможе знайти Сергія Лихмана, голову сумського осередку партії «Удар», який одночасно очолював в області передвиборчий штаб Петра Порошенка. Кошти готові сплатити рідні, друзі та однопартійці зникло, адже не втрачають надію, що він живий і здоровий. Три тижні тому, нагадаю, Лихман зник за загадкових обставин. День він вийшов із дому і не повернувся. За цей час слідство розглядало та озвучувало чимало версій. Нині зупинилося на політичній. Правоохоронці кажуть, що їм уже відомі обставини викрадення, уже є коло підозрюваних, утім, поки що нікого не затримали. Та й місце перебування Лихмана також дотепер невідоме.
У ході досудового розслідування встановлено, що близько 13 години 30 хвилин 18 травня його було побито та викрадено 4 невідомими особами. У подальшому він був вивезений на автомобілі. Марка цього автомобіля та державний номерний знак також слідством встановлений. Проводяться відповідні слідчі дії. Перші чиновницькі колеса пішли сьогодні з молотка. Майже на самім початку урядування чинний склад Кабінету міністрів обіцяв розпродати половину свого автопарку задля економії. Мовиться про понад 7 десятків чиновницьких автівок. Ціну тоді обіцяли прийнятну. І от сьогодні в столиці врешті влаштували перший аукціон. Чи багато було охочих позмагатися за чиновницькі авто? І, власне, що та за скільки вдалося продати, знає Іван Гребенюк. Аукціон от-от розпочнеться, на щастя, з учасниками. Приблизно за кілька днів до організації торгів повідомляли про лишень одного охочого позмагатися за чиновницькі машини. Побоювання не підтвердилися. Назбиралося зо 30 покупців. Як проходила реєстрація? Чи не складно ось було зареєструватися? Та ні, не складно. Я буквально зайшов на сайт, всі документи підготував, сам з сайту скачав, підписав, розписав і приніс. Реєстрація буквально... Ну, на зайнялось їх там хвилин 10-15, не більше. 73 авто з головного урядового гаража, рівно половина від усього, що мають. На їх оглядини ще в квітні перших запросили журналістів. Ось мерседеси, які обслуговували різні офіційні делегації, більш бюджетні, вольцвагени та шкоди, а ще кілька раритетів. Усе це для бюджету у межах оголошеного урядом затягування пасків уже не потріб. Я оголошую відкрито. Починають рівно об 11-й. Правила традиційні, хто більше дасть. Однак те, що не всі колеса, навіть такі відомі, припали до смаку, стає зрозуміло вже з перших хвилин аукціону. В зв'язку з відсутністю заяв по даному лоту, лот знімається з торгів. І так 65 автомобілів, здебільшого через відсутність охочих купити. Вони поки що залишаться в гаражі. Учасники не приховують. Причина банальна. По-перше, більшості в середньому по 10 років, пробіг 300, 400, а то й більше тисяч кілометрів, ціна можна було б і нижче. Із молотка йдуть переважно шкоди, придбані не так давно, та й пробіг менший. 3 продано учаснику під номером 4. За ціною 74 361 гривня 96 копійок без урахування ПДВ. Однак найбільшою несподіванкою сьогодні став продаж справжнього раритету ЗІЛ-114. В Україні такий один колись подарунок секретарю ЦК КПУ Щербицькому від Леоніда Брежнєва. При початковій вартості у 570 тисяч гривень авто в запеклій боротьбі за майже 1 000 000 гривень купує представник приватного колекціонера. Этот автомобиль будет восстанавливаться. Восстановление будет длительное. Я думаю, около 2 лет, потому что запчасти американские. Нужно их заказывать будет. И этот автомобиль потом будет стоять в музее, и вы сможете приходить все на него смотреть. Загалом 8 проданих машин. Що робити з рештою, у Кабміні вже придумали. Протягом 2 тижнів ми організуємо повторний продаж, аукціон. Будемо намагатися зробити ще більш ширшу інформаційну кампанію. Чи зменшать ціну? Наразі не кажуть, більше про плани реалізувати не лише свої, а й президентські колеса з Верховної Ради і регіональні. Загалом 1500 авто. Гроші у бюджет за сьогодні на майже 2 мільйони скарбницю наповнили. Іван Гребенюк, Ольга Нескородіна, Валерій Сутюк та Вадим Литвин. Новини 2+2. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк сьогодні звітував, і куди Генеральний штаб Збройних сил України розподілив гроші, зібрані українцями на потреби військових. За словами прем'єр-міністра, загалом СМС з повідомленнями надійшло майже 130 мільйонів гривень. Із них понад 30 мільйонів витратили на польове обмундирування нового зразка. На флотську та льотну форму майже 12. Кевларових шоломів закупили на понад 28 мільйонів гривень, а спеціального взуття на майже 17. Ще 15 мільйонів витратили на спальні мішки, понад 5 на ковдри та постільну білизну. 7 пішло на дрібне військове спорядження. І майже 8 мільйонів гривень витратили на медичні потреби. Нереалізованих коштів, каже прем'єр, залишилося геть небагато. 2,8 мільйона є нерозподілені. І їх планують спрямувати 0,7 мільйонів на будівництво фортифікаційних споруд і 1,4 мільйона на придбання габіонів. Вони
тікають, тому що не можуть мовчати. А слова нині на гарячому сході України, сказані на підтримку єдиної України, коштують аж надто дорого. Сьогодні до Києва прибула група журналістів із Луганська. Усі вони тамтешні місцеві репортери, які до останнього намагалися розповідати людям про свавілля бойовиків. Це автоматично перетворювало репортерів на бажані для терористів мішені. Враженнями у день професійного свята журналісти поділилися з Людмилою Бадалян. Це все, що він забрав із собою. Кілька речей, щоб перевдягтися і відзняті матеріали. Знімали там перестрілки, захвати часті пограничників. Сподівається, скоро повернеться. Нехай страшно. Луганськ для Сергія все-таки рідне місто. Він там народився і виріс. До столиці їхати не планував взагалі. Просто одного дня друзі стали ворогами, а шлях із роботи додому перетворився на гру схованки. Тобі становиться опасно ходити, тому що на тебе окружають толпа людей, которые узнали тебя по тому, где ты работаешь, и кричат о том, что ты врешь, что ты бандит, преступник. Последнее время я боялся из дому выходить. Ну, как бы выходил, но старался как-то так одеваться неприметненько. Может, даже бороду отпустил. Сергій і ще семеро наших колег від сьогодні тимчасові переселенці з Луганська. Вони поїхали, бо правда там стала синонімом небезпеки. А розповідати про сепаратистів-визволителів та агресію з боку української армії відмовилися. Принципово. О какой свободе слова можно говорить, когда то есть мы не имеем права называть вещи своими именами, если до этого мы говорили все как есть, да, террористы и сепаратисты, то сейчас нет. Мы не имеем права говорить, что губернатор у нас самопровозглашенный, он народный. Спочатку тележурналістка Наталя відправила в безпечне місце свою родину, тільки потім поїхала сама. Заяву про звільнення вона відіслала поштою. Ігорю 22, в професії він лише рік, та вже мимоволі дізнався все про роботу в гарячій точці і зрозумів, як воно казати небажану істину. Ну, наверное, так же, как бежать голым на танк, наверное, примерно вот так же. То есть бежать можно, но последствия, которые будут, это уже повезет, не повезет. Колег, яким не пощастило, вони знають особисто. Із полону ті вийшли ледь живі, а потім зібрали речі і поїхали. Когда он стримил захват Луганского военкомата, его захватили, держали, били, вот, и он переехал в Киев. Вот еще несколько, буквально пару коллег, неделю назад их поймали. Вони і самі не останні. Журналістів, які хочуть перебратися з Луганщини, ще багато. Кажуть, краще приїхати в нікуди, ніж лишитися там і боятися навіть думати правду. Людмила Бадалян, Володимир Ситюк. Новини 2+2. На тому маємо завершити сьогодні. Колегам дякуємо, що ви є, і зі святом. Решті громадськості небайдужої сонячних вихідних та наближення якомога швидшого миру в Україні. Буде понеділок, знову стануть новини на 2+2. Бережіть себе, переможемо неодмінно.